Чи інжектів то нова гем. Вітаємо моїм улюбленим публічності Session Senge Vizem всіх на каналі посвященим проектам криптовалютним, їх рецензіями і аналізом. Ото оцінок 5, турим бардзе шикуло аналізуєм проєкт інжектів. В тим оцінку зможемо сцену з фактами і спадами, чи інжектів є новим клейнотом. Зачинаємо. Чим є інжектів? Інжектів – то відновна платформа Bitcoin, яка запевняє програмістам солодне готові до ужиття модулів, так як вперше зреалізована ксьонка замовець, яку можна використати до творення різнородних зложених аплікацій. Понадто інжектів – то отварта інтероперційна платформа інтелігентних контрактів, яка запевняє неограничене і безпрецедентний доступ до зреалізованих ринків фінансових, продуктів, услуг і інструментів. Що то означає? Інжектів зоса запроектований як впевненсталізований віко висоководайний протокол віяли з зеровими оплатами за каси і без вимагальних заявельностей. Інжектів осьонка то дзьонки спарен пшес космос інфраструктура лянцюха бочного вартості ту. Тура запевня шибко достепнеся і зрізованця дзьонки зопітамілізованці Ще праше, з оптималізованим полончайн з головним ланцюхом ефіріум. Інжектів запевняє доступ до неограничено зреалізованих ринків фінансових. Ужитковніксон могут творити довольні ринки фінансові при ужитцю шибкого медзеленсього зірової оплати безпечного і впевнено зреалізованого протоколу. Понадто інжектів ма досить дуже екосистем на як на свій позі. Екосистем інжектів – то сеть зреалізованих аплікацій, які концентрує цен на достатньо найліпших своїх класів до связи з ужитковніксом. Запевняє неограничен і безпрецедентний доступ до зреалізованих ринків фінансових продуктів, услуг і нажонця. Екосистема на цілі уможливі людям дуже ефективна аплікація капіталу. Кожися. Доталісьмі до колейного пункту в турім пшіжімі сцени кожисьям от початку до конця м'яновіця. Інжектів є нітивним компатибільним з вілями суверним сетцями Bitcoin, а також обслуговує IBC. Інжектів може виконуватися пільна транзакція медзільного на Ethereum. Moonbeam в сетцях обслуговує IBC, таких як Cosmos Hub, ораз в сетцях заінтересованих з Workmola, таких як Solana, на Avalanche і вели інших. Обслуговує COS 8 новим платформам до творення інтелігентних контрактів в екосистемі COS, яка улятвує рухомяння власних аплікацій на інжектів. SWI зоптималізована під контекст зреалізованої діяльності фінансової запевнення програмістам примітовування фінансове, так як впевнено зреалізованих ксьонка замовець, яка дозволяє їм творити різнородні аплікації опарта на Bitcoin. Низькі оплати, якщо спожитися на інші проєкти, можна побачити рачні години утворення ситуації. Наприклад, Aptos побере USD з кожним транзакцією ця виності ЗІС для інжектів. Чи то не суд? 5. Обслуговує рухомяння токенів, згодних з Ethereum і EBC. Це дозволяє на віддавання токенів і вірю в сетях. 6. Має інтенційне досвідчення програмістичне в Rust і Colic. І їдем далі. Інжектів операція на Cosmos SDK, яка улятва на тих місті закінчить транзакція при ужитці консенсусу Thundermint Proof of Stake. Яка є пшішлость інжектів? Заледве кілька минул тему пшіпьомнил собі, що інжектів ма бардзо дуже екосистем, ктури шибко росне. І тен момент є цілком позитивні, со зазалізоване може зменшити пшішлость проєкту на лєпше. Екосистем ма около 174 проєкту, мислен же то доперо початок. Кожного дня інжектів пшіцьонка цораз венцей девелоперів і інвесторів єдинен жешен, ктурам не мертві єста низкая свідомість з цього проєкту, але власне для того рухомлено програм амбасадорський. Так він зйонків спарцю кілька сетей Bitcoin і комунікація між Bitcoin-ами інжектів ма потенціальне аби стати цим ключим кращим в дзвені заслізованих фінансів і розвою Bitcoin в огуле. А наш місіон ок амбасадоров є сто відповідці на святу о користатцях плінності з проєкту. Внески. До відання добігло кінця. Бензамі Кутиновець в наступній серії. Подсумеван повіжать стає сцен ясне,
мережа дзянкі інноваційні технології і будованому вспарцю для комунікаційні мензи бірскайними інжектів єст інтересонцим проектом в Дзядзіні. Зесенізованих аплікацій фінансових о дужим потенціальним розвою. Очевісті, проект є стосунково млоди і напотика велі трудності алімбендоць і сполечності інжектів зеспол цен, що працює і поконує демонструється розвою і добробут.